є ряд питань, які пов'язані із питаннями місцевого самоврядування. Це і зміни до законодавства щодо статусу старост сільських і селищних, а також набуття повноважень сільськими, селищними, міськими головами. Але із цих законопроєктів, які сьогодні в порядку денному, я би виділив особливо два. Це закон про службу в органах місцевого самоврядування, який врегульовує всі аспекти, і службу в органах місцевого самоврядування робить престижною, відповідальною і, відповідно, оплачуваємою. Але один із найважливіших законопроєктів, про який йде мова вже не один місяць, є законопроект номер 4772, який має розглядатися в другому читанні, і він передбачає зміни до законодавчих актів, законів України щодо добровільного приєднання громад до об'єднаних територіальних громад, які вже створені. Прийняття цього законопроекту в другому читанні дасть можливість ще в цьому році додатково створити 200 об'єднаних спроможних територіальних громад. А на сьогоднішній день їх створено 366. І цей законопроект передбачає, що створення цих, до об'єднання цих громад буде проходити без додаткових витрат на вибори, на довибори і без додаткових витрат державного бюджету. Це стимулюватиме саме реформу децентралізації і стимулюватиме розвиток місцевого самоврядування і зробить реформи у нашій державі незворотніми.